Слава Україні, брати та сестри! Героям слава! Вітаю Сергію, вітаю Алена. Я так Вітаю, Сергій, увірвався вітаю, в Ярик. ваш чат, у ваш етер, хоча на обкладинці мене немає. Ну, не знаю. Да. Я думаю, що всі будуть раді тебе бачити. Тож, нагадуємо нашим глядачам, які зараз поступово долучаються до цього прекрасного етеру, з цими прекрасними людьми, яких ви можете бачити на екрані, що ви маєте змогу поставити вподобайку, підписатися на канал і, звісно, написати нам в чат якесь хороше чи дуже хороше повідомлення. За чатом завжди слідкую я, тому пишіть, не соромтесь. Сереж, с новостей начнем или с какой темы? Там, в принципі, можемо будь-що обговорювати. Я якраз зараз по дорозі з Донбасу в Київ. Як по дорозі? Я трошки тут застряг, бо там є ще одна нагальна справа, але можемо говорити. Я насправді, що стосується новин, то я мало що знаю, чесно кажучи, бо я тиждень там проваландався. Я думаю, що ви мені навіть багато яких речей цікавих, може, і розкажете. Буде цікаво. Скажем, ну вот как раз, пожалуй, хотели начать с Киева, да, с сегодняшнего ракетного удара, который характеризует многие, во всяком случае СБУ, расценили как самый мощный удар с апреля месяца. У нас есть видео, есть фотографии. 7-7, папка 1-7-2-7-3. Саша. Прилет по ДВРЗ. Четыре, блядь, уже ебать колотить. Да. Не-не-не. Да. Ну ось так. Дякую Богу. Жертв немає, кажется. По крайней мере, сообщений нет. И сразу из таких вот, потом можем перейти к обсуждению, сразу вот из таких новостей, которые на сегодня. Лисичанск. За сутки там около 30 прилетов. Это тоже рекорд. Орки уничтожили гуманитарный штаб в городе, сообщает глава Луганской ОБА Сергей Гайдай. Вчерашний день и ночь для Лисичанска адские. Россияне непрерывно стреляли по городу. Артиллерия и даже точка У, написал он у себя. В укрытии штаба гуманитарной помощи проживали около 40 местных жителей. К счастью, по предварительной информации, без жертв. Ну и 50% ВСУ отвоевала Северодонецк. Это приятная новость на сегодняшний час. Я думаю, знаєте, що запропонувати, яку схему? Ми Сергію коротко розкажемо, так як він в інформаційній повістці не був, коротко розкажемо за новини останніх днів, включно сьогодні, а він нам розкаже те, що може розказати,
Те, що він побачив за цей час, перебуваючи на Донбасі. Як така схема? Ну, Так, вже можу розповісти про відчасті і про Лисичанськ. От я не розумію, якого хера в Лисичанську залишаються люди. От там літає кожен день. Кожен день там літає. Ми заїжджали щонайдалі по цьому напрямку, це Бахмут. В Бахмуті неспокійно. В Бахмуті немає там газу, немає води, гуманітарна, ну там складнощі гуманітарні. Звідти люди не їдуть. Що в Лисичанську люди роблять, я не розумію. Тому що там жити неможливо, в принципі. І в Бахмут прилітає кожен день. От ми раз приїхали там, причому там прилітає навіть не, ну, типа, не міномети, а ну прям ствольна артилерія, така, що воно як гахне, то можна всратися. І люди залишаються в цих містах. Я не розумію, чому. Ну, це фактично, якщо конкретно говорити Лисичанськ, Сєвєродонецьк, то це вже лінія фронту. Чого вони там сидять? Чого вони лишаються в тому гуманітарному штабі? Зачем? Я не розумію. І наші військові постійно, от їх, коли просиш, там, зверніться до місцевого населення, вони повторюють одне й те саме. Маркус нам 1,5 місяці тому це говорив. Зараз бійці 58-ї нам це абсолютно це саме говорять. Вони звертаються до місцевих мешканців і просять покинути міста, які знаходяться на передку. Тому що люди, які залишаються там, вони наражають на небезпеку себе, своїх дітей, своїх рідних і заважають працювати військовим. І це просто це катастрофічний ідіотизм, коли люди починають говорити, що а ми тут, типа, квартири свої бережемо. Які нахер квартири? Туди прилетить, у тебе нічого не буде, і тебе не буде. а что это с психологией? Это что, вот какой-то эффект усталости? То есть уже все пофиг? Привычки? Ні, це не, ну, це не звик, не втома. Це просто якийсь пофігізм, мабуть. Я не знаю. Ну, типу, в принципі ж Бахмут там 8 років був таким, ну, типу, сильно тиловим містом. Фактично там від лінії фронту від'їжджаєш там кілометрів 20, там 40-50 і все. І там уже от в Дніпрі, наприклад, це 200 кілометрів від лінії фронту. Тут взагалі все абсолютно нормально. І це сильно паяє, до речі, коли ти звідти приїжджаєш в якесь мирне місто, тебе починає паяти. Я вчора пройшовся набережною, там люди йдуть, там у них шашлики туди-сюди. От. І ну, це вибиває з рівноваги. А там люди, от скільки ми не спілкувалися, чого ви не їдете? Тут мій дом. Да ёб твою мать, ну да, я все розумію, тут твій дом, все класно, але якщо твій дом прийдуть і розвалять, ну, типа, то, ну, по-перше, тебе вже потім ніхто нікуди не повезе, тому що навіть найвідчайдушніші волонтери ну, стараються не їздити вже, наприклад, там в той же Лисичанськ. От. Тебе ніхто звідти не забере. Завести тобі продукти туди ніхто не зможе. Чого ти там сидиш? Ну, якось так. Мені чомусь здається, що причина банальна. Люди просто все життя жили там, і для них, можливо, це навіть куди страшніше, ніж якісь обстріли, змінювати свій звичний ритм життя, свої ці рідні стіни, рідні вулиці, і просто намагатись кудись поїхати. Ну, мені, як на мене. Дира. Ну, Бахмут ще куди не йшло, він, ну, типу, симпатичний. А от такі, типу, як там Слов'янськ, Константиновка, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, ну, там, ну, це депресивні регіони. Там, ну, це дуже некомфортні міста. Там нема за що триматися. Ну, я розумію, що, да, можливо, там звичка якась у людей, там, чи ще щось. Але, ну, коли в тебе стоїть вибір між життям і не життям, мовно кажучи, ну, дивно робити вибір в протилежний, ну, типа, відмовлятися від свого життя. Ну, тому що він фактично відмовляється. І я більш ніж впевнений, що в Сєвєрі навіть зараз залишаються люди. Ми ж по 1,5 місяці тому туди заїздили, там вже тоді півміста не було. Ну, от просто не було.
А люди продовжували жити в підвалах, там щось вони готують собі на вулиці. Ну тоді туди, я ж кажу, ж тоді туди возили, а зараз ж і цього немає. Знаешь, большая вообще категория, вот, ну, я сталкиваюсь даже со своими друзьями, знакомыми, вот это какая-то мысль пронесет, это не про меня. Это ж вот даже с походом в убежище. Вот перестали ходить, да, условно говоря, ну, пускай даже тот же Киев, это не относится там к Донецку. Перестали ходить люди. Я задаю вопрос, даже некоторые мои друзья с детишками. Ну, какой там процент вероятности, что в меня это попадет, давай посчитаем. Ну, дело в том, что те, в кого попало, точно так же думали про этот процент вероятности. Может быть, от того, что ты вот говоришь, это дыра, я даже понимаю, ну, сталкивалась с психологией дыры. Боязнь окружающего мира, более продвинутого и так далее. Может быть, и это срабатывает. Бог его душу знает. Но, однако, то печально. Вот сейчас у меня в чате как раз на эту тему задают вопрос. Не имеет ли смысла тогда организовывать принудительную эвакуацию, чтобы не мешать военным? Может ли такое быть вообще? Принудительна евакуація примусова, вона ж ну, типу, не конвенційна абсолютно. Це буде прирівнюватися до депортації. Ну, нащо нам вподоблятися до русні? Ми ж не русня. Ну, хоче людина нам лишатися, лишається. Так, вот ответ. Так, по международным новостям. Сегодня ЕС разработал план отказа от российского газа. Еврокомиссар. Европейский Союз должен как можно скорее отказаться от импорта российского газа. Об этом сообщает РБК Украина со ссылкой на заявление Еврокомиссара по внутреннему рынку Тьерри Бретона в эфире телеканала Европа-1. Нам придется как можно быстрее освободиться от российского газа, восстановить нашу автономию, потому что Владимиру Путину не нравится европейский проект. По его словам, Путин годами делал все, чтобы разделить Европу. Он пытается разделить нас с помощью пытался вакцины «Спутник», которая не сработала, делал все, чтобы вмешиваться в нашу демократию с помощью Russia Today. Теперь он использует газ. И фактически в Европе образовалось два лагеря, но это то, о чем мы не раз говорили. Да, два лагеря, страны, которые отказались закупать за российские рубли, которые были отключены сразу, прекратили отношения с «Газпромом», плюс Британия, страны Балтии, Польша, и Германия, Угорщина, что там еще, Австрия, и кого не назвала? Там насправді до низки питань, до низки країн, точніше, є питання свої. Там і до Греції питання були певні, і до деяких балканських країн. Ну, таке. Навіть до Туреччини. На самом деле, почему? Да. Ми можемо їх звинувачувати в тому, що вони проводять непослідовну політику, але можна я вам поставлю запитання? На якому році війни помінялася назва Руського Радіо Україна? І ще одне запитання зразу навздогін. Алена, ти ж цитувала тільки що РБК Україна, так? Угу. Росбізнес-консалтинг 9-й рік війни, і вони поміняти собі назву. То про що ми говоримо? Яка там Австрия, Німеччина? Погоди, я ж не цитую РБК Украина, я цитую, у них же спосылка на европейский источник. И это не только РБК Украина, да, там несколько, я не знаю, вот эту тему я не знаю. Вот это я бы рада была объяснению. Тут питання до іншому. Руське Радіо Україна поміняла назву на 8-му році війни. Вони, здається, зараз там чи Радіо Байрактар, чи щось таке. Але, ёб твою мать, 8 років вам нічого не муляло? Чи оці Овсянникові, які 8 років нічого не муляло, а тут вдруг
Вдруг вона прозріння прийшло, що вона займається херньою, вона виходить з цим плакатом, і зараз вона ще й лізе з своєю повісткою в Україну. Ідіть нахер. Русское радио нахер, РБК нахер, Овсянникова нахер. І тоді, коли ми з цим всім порозбираємося, тоді вже ми можемо абсолютно чітко і принципово ставити питання тому самому Шольцу. Типа, чувак, ну тут у нас как би смерті щодня, а ви з газом, ну там у них зрозуміла прагматична позиція, у них економіка дуже сильно від газу залежить. У них станеться реально блекаут, якщо вони від нього відмовляться. Але знову ж таки, питання років, чим ви займались? Ну, типу, це вчора стало відомо, що російські, ну, типу, є низка країн в Європі залежно від російського газу. Добрий вечір. А наш газопроводи наші, в якому вони стані? Коли їх останній раз перевіряли? Там же швах. Ну, там реально проблема. Понимаешь, почему я обратила внимание на эту новость? Что это первое, ну, во всяком случае, из того, что мне первого попалось, я перешла по ссылке, посмотрела, почитала. Это впервые, ну, скажем, не просто декларирование «мы откажемся», да, там есть четкий план, условно говоря. Вот есть объем рынка российский, да, и как они его будут замещать на 100%, там 20% оттуда, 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 оттуда. Что касается Овсянниковых, Невзоровых и всех остальных, тут, ну, я с тобой, ну, и Ярик, я думаю, что мы на 150% сгодны, мы 2 эфира этому посвятили. И ты знаешь, что она вчера назвала себя честью и совестью Российской Федерации, что вы ко мне лезете здесь? Ну, то есть там беспринципность, да неважно, принципность или беспринципность, их здесь быть не должно. Тут вообще без вопросов. Я, кстати, не знала, что РБК, русское радио Украины. Не-не-не, РБК... Или как оно расшифровывается, я не знала. Це ж, ну, це ж, типу, ну, не дочірня, а вони там свого часу викупали у них чи франшизу, чи що, я не пам'ятаю, як це називається. Ну, типу, РБК Україна – це Розбізнес Консалтинг Україна. Але вони тебе, типу, себе зараз позиціонують, що от, ні, ми так не розшифровуємося, ми просто РБК Україна. Да. Ну, ничего не могу здесь сказать. От себя скажу, что не увидела ни разу такой, знаешь, спорной информации, которая не увидела протаскивания там Либерасни российской, как это делает там Украина-24, да, у себя в эфире там или что-то. Поэтому тут ничего не могу сказать и оценивать. В плані, виключно питання в плані неймінгу, які вони от все ніяк щось вони не змінять. От таке. Ярослав. Я паралельно гортаю чат, і теж тут ще ехо питання, чому люди не виїжджають, тому що чат часом живе своїм життям. Ну, ми насправді повністю згоден з Сергієм. Ми неодноразово теж, коли обговорювали, просто це вже все як один такий великий шматок етеру, який безперервний. Тобто ми обговорювали те, що перш ніж вимагати щось в Європі, дійсно, нам є низка питань, які варто поставити самим собі, і в тому числі святій владі, куди ж без влади, владі теж треба ставити ці питання. Тобто дійсно, але ну, ми вже от в таких умовах, так, в таких умовах, що коли нам хочеться тепер, щоб наш біль і нашу війну різко весь світ зрозумів, підтримав, і можливо в цьому якраз і полягає, що ми як не до кінця стали дорослими, так, як нація. Якщо ми чекаємо якихось чудес, ну не чудес, а от просто допомоги. От ми чекаємо, що прийде дядя Байден, умовно, дядя Шольц, і він допоможе нам. Він от в нас врятує. Нам дадуть кошти, нам дадуть зброю, нам все дадуть. І доля раціональності в цьому є, адже ну, ми об'єктивно не така велика країна, як Росія, в нас об'єктивно не скільки населення, в нас об'єктивно не скільки ресурсів, але от все одно це сподівання лише на чиюсь допомогу
теж якось дратує. Але це філософія в нашому безпечному етері. Можемо собі дозволити її, принаймні поки що. І можемо також сказати нашим глядачам, що вони теж можуть ділитися своїми думками в етері, а також в чаті підтримати нас вподобайкою. Адже ми підготували також декілька матеріалів для глядачів. Сподіваюся, вони будуть цікаві. І я, наприклад, пропоную подивитися якраз на певний перформанс активістів у Варшаві, якщо не так, у Варшаві, біля посольства Угорщини, які влаштували перформанс активісти. Він дуже мені такий сподобався, тому пропоную проглянути зараз. Скажу номер. Де ж він? Може, Саша. Так. Просто так багато відео, що я не встигаю глянути, де воно. Та що ж таке? Знайшов? Ну, повертаючись Ага. про підтримку. Шоста. О, значить, прекрасно. Ага, Давайте да. відео. Proszę się częstować winkiem. Już za chwilę pojawi się osoba, która nas tutaj wszystkich zebrała. Pan Viktor Orban. Proszę się przygotować. Вова! Друг Вова! Дай, чоп! Słuchajcie, pijemy krew, pijemy! O! Pijemy krew, bawimy się, ludzie! Pijemy! Jaka dobra krew! Jest impreza, patrzcie! Impreza! Bawimy się! Właśnie! Wola! Bawimy się, jest impreza! Nas to nie interesuje, że Ukraińcy giną. Nawet dobrze, bo wtedy może w końcu zabierzemy im część Ukrainy. Tak byśmy się marzyli o tym. Ale ładnie, ale czas! Jaka zabawa! Ярик выпал, наверное, пока. Сереж, мне сразу в чате пишут, что перформансы и... Но это у меня просто параллельно идет ретрансляция. У меня пишут, что перформансы и флешмобы это отстой, и Украине они не помогут. Я позволю себе быстренько не согласиться. Хотелось бы, конечно, другого и побольше, но перформансы и флешмобы это то, что формирует общественное мнение. Общественное мнение, любой европейский политик очень зависит от избирателя. И вот это как раз потихонечку, по кропочке, то, что меняет и систему, и отношения некоторых лидеров, которые сегодня еще увязли в Российской Федерации, ну и прочее. Мне кажется, что это очевидно, поэтому хорошо, что это есть. В любом случае, хорошо, что это есть. Це я до того, що насправді такий емоційний яскравий перформанс, як би там не було. Він показує цю, що символічно кров, що ми купаємось в крові, Угорщина, скажімо, з Орбаном купається в крові, але ми споглядали ці 2 дні, коли то заяви Орбана, то потім заява їхнього там голови спікера Ради, здається, чи голови Ради, де він там заявив, що Зеленського, скажімо, щось на кшталт Зеленський чи не сповна розуму, чи хворий, щось такого. Сьогодні вже наші МЗС звернулися щоб теж надали довідку, що цей спікер сповна розуму. Тобто ми бачимо, як різні країни нас підтримують. Так? Тобто це вже ні для кого не секрет і не таємниця, що там Польща нас більше підтримує, а Угорщина власне стала в таку позу. І, власне, питання ж зараз не в те, що ця країна потребує енергоресурсів Росії, а в тому, яку вони ведуть публічну політику. І питання до Орбана не лише в Україні, до Угорщини в тому числі, питання і в інших партнерах по ЄС. Це таке.
такий. Розумієш, це велика дуже проблема, що ми дуже сильно залежні від партнерів. У нас немає власного якогось ресурсу, очевидно. Тому що і тут уже всі стомилися від війни. Я прекрасно пам'ятаю 14-15 рік, коли поступово брифінги Андрія Лисенка, він тоді був спікером Ради національної безпеки та оборони, набирали все менше і менше переглядів. І тоді цей процес зайняв десь рік-півтора. Зараз там же ж 2 ковідних було роки, потім активізація бойових дій фактично по всій території України. І оцей процес заколихування і забивання болта, він відбувся вже не за рік-півтора, а він відбувся практично за цих 2-3 місяці. Люди стомилися встомлюватися. Люди стомилися боятися. І тому дуже там в багатьох людей депресія, багато людей просто задовбались. І через це ми не можемо рухатися далі. А ми повинні. От нам реально треба зібратися докупи і впахувати, причому кожному на своєму фронті. Бо завтра, післязавтра це все не закінчиться. Воно не закінчиться просто так. Зараз ця вся ситуація на фронті станом на зараз має тенденцію до замороження. Тобто зараз русня виснажиться і ми знову повернемося до замороженого конфлікту в тому стані, яким він був останніх 8 років. Але уже окупованих територій буде в рази більше. Буде окупована частина Херсонської області, буде окупований сухопутний коридор в Крим. І нам з тим жити. Нам треба це усвідомити і жити. І чітко розуміти, що русня зараз замре і повернеться тоді, коли у них будуть більш сприятливі умови. Коли Європа буде розрізненою, коли вони повбивають клин між в європейських спільнотах. І русня не зупиниться, вона повернеться не через 5 років, так через 10, не через 10, так через 15. А у нас цього розуміння станом на зараз просто немає. Тому що, ще раз повторю, ми стомилися втомлюватися, але у нас іншого вибору немає. Це Голда Меїр колись казала. Вони хочуть, щоб ми померли, ми хочемо жити. Це не дає нам взагалі простору для дискусій. Ми от зараз в тому. Я просто параллельно вопрос хотела задать. Я с тобой совершенно согласна. Мне кажется, что мы все этого боимся, заморозки это. И у всех есть момент этот выгорания. И мне тоже периодически, я гоню это от себя, кажется, в европейской риторике, знаешь, что как по Крыму было в начале, и Донбассу все повозмущались, а потом свыклись, с какой-то ситуацией. И не на то ли был расчет Путина и орков. Так в итоге, понимаешь, чтобы это не было 5 лет, 10, понятно, что пока империя есть, она будет переть. Были же в начале разговоры, я помню, в том числе со стороны Британии, что Запад должен активно участвовать, в том числе в развале империи. По крайней мере, со стороны Британии, что она готова идти до конца в развале Российской империи, они были. Я разговаривала с литовскими политиками, как раз и еще с движения Саюдис, и мы эту тему обсуждали. Что можно сделать в этой ситуации? Что должны сделать политики? И плюс, кстати, это сюда наезд так называемых хороших русских, мне кажется, все это в этой же парадигме, да? Приучить Европу и дальше нас всех тихим сапом к тому, что
не все так однозначно, есть там и что-то хорошее. И мне этот процесс безумно не нравится, просто отвратителен. Хорошого там Ну, немає і не буде. Так, безусловно. А Ми, Власне, якщо да, Сергій, зупинити, затримка просто є. якщо ситуація буде продовжуватися в такому ключі, як вона продовжується зараз, то ми будемо фактично жити за моделлю Грузії, яка зараз латентно проросійська і фактично демілітаризована. То ми будемо жити так само, як живе Молдова, яка, вибачте, напукнуть боїться, аби, не дай Бог, якось не образити русню. І будемо жити з отетніми утвореннями в підбрюші. Ну, це вибір нації. Якщо нація змириться з цим, якщо нація скаже, та мать йоб, 8 років вже ми втомилися. Хоча, ну, типу, цих 8 років бігли ж далеко ж не всі. Ну, далеко не всі, давайте будемо відверті. Скільки відсотків від населення взагалі пам'ятало і залишало в контексті для себе війну на Сході? 3? 5? А решті ж, ну, як було по цим балах, так і зараз, от той самий Київ, наприклад, там відійшла звідти русня, всі все забули. Впало зараз 5 ракет, о, ёб твою мать, война ж в стране, оказывается. Ну да, вот это как я, как-то забыл. Якщо ми не навчимося з цим жити, якщо ми для себе не розставимо пріоритети, то, ну, реально нам світить от те саме, що і в Грузії. Посадять Порошенка там чи Зеленського, як посадили Саакашвілі. І буде якийсь проросійський олігарх, ну, типа, тут вопроси рішати. Ярик. Ну, дивись, Сергій, ти насправді озвучив цю тезу, яку, ну, так неформально чомусь не озвучували саму ідею от такої, одну із варіантів того, що може бути зараз на Донбасі, так? Тому що, ну, чомусь я моніторю інші етери, також інші медійні майданчики, скажімо, Ютуба, і оця теза, навіть про те, що це може заморозитись на оцій стадії, вона як така, знаєш, от чомусь промовчується. Хоча, ну, ми бачимо, що от так чи інакше, принаймні на цьому етапі до цього якось іде. І ми бачимо, що поставки зброї, вони от начебто є, вони там плануються, якась частина прийшла, але знову якісь моменти, і в ленд-ліз затримався. Поставки зброї нам, ну, типа, не постачають наступальну зброю. Нам постачають артилерію. Артилерія – це не наступальна зброя. Ну, там її можна використовувати для наступу, але фактично це, типу, для того, щоб, ну, там, укріпити оборонительні рубежі, скажімо. Те, що везуть же ж там, типу, 152 мм, 155 мм, самохідні артилерійські установки, хаймарси і так далі. Ну, це все дуже круто, правда, це дуже круті зразки озброєння. Але треба розуміти, що станом на зараз у нас близько 700 тисяч боєздатної армії. Для того, щоб деокупувати всі окуповані території, а там, вибачте, Херсон, Маріуполь, Донецьк, Луганськ, нам треба переважати противника в 5 разів. Ну, і це треба, щоб був, ну, типа, анлім БК. Ну, тобто боєкомплект повинен бути, а його, ну, не сказати, що так прям до хіра. Воно є, типа, забезпечені, слава Богу, все окей, але, ну, типу, шашликів в Криму в цьому році точно не буде. І не факт, що буде в наступному. І от ці от всі ура-патріотичні заклики, що зараз ми дійдемо, хто дійде? Ну, хто? Люди, які про це пишуть в інтернеті, вони хоч автомат вміють тримати. Так мед вони пройшли? Ні. Ну, просто, ну, так про це треба відверто говорити. Якщо ми збираємося відвоювати наші окуповані території, то ми повинні розуміти, що хто це буде робити і чим це буде робитися. І замовчувати я не бачу сенсу. Ну да, можуть там замовчувати політики, які вирішили собі, що а давайте ми приймемо закон,
згідно з яким політики України, ну, типу, там, депутати можуть виїздити за кордон без пояснення прикордонній службі, для чого і куди. Давайте такий закон приймемо. А ті пацани там, да, хай вони там воюють, звісно. Ні, ну для того, щоб лишити все так, як є, умовно, для цього ж не потрібно говорити заяву. Ну, навпаки, можна говорити, що ми будемо відвоювати, ми будемо все робити, але ж дії будуть, скажімо, іншими. За замовчуванням, розумієш? Але ми бачимо, і так само в постачаннях для цього ж не потрібно, може бути лише просто пауза в постачанні і все, і ми вже просідаємо. Тобто ми залежні, тобто оця вилка, ми залежні від допомоги наших партнерів. І, власне, постає питання, тому що з'являються такі ідеї, чи от невигідна саме така стадія конфлікту, щоб Росія, так як нам не постачають зброю таку, щоб ми там могли, ми знаємо, завис я чи ні? Ні, залишає завис. Ми знаємо, що от, там, наприклад, на ці 300 кілометрів, щоб там ракети нам не Ну, тобто, і всіляко публічна риторика така, що от Україні не надають зброю таку, яка вона може вражати там цілі на якусь певну дальність. Тобто, от все зводиться до того, що ми повинні оборонятися. І от в сподіванні на те, що потім почнуть там діяти санкції, потім там почнеться якась політична криза в Росії, і ми оце все повинні чекати, поки ці всі процеси відбудуться в Росії. От, ну, власне, от вимальовується, як на мене, от така картинка. Слухай, Сереж, одно слово просто вставлю. Но если касаемо позитива, я имею в виду оружие наступательное. Это же тоже процесс, он такой не статичный. Сегодня так, а завтра это. Завтра же может и измениться ситуация со стороны того же Запада. Я имею в виду в плане поставок и наступательного вооружения. Или ні? Ну, питання ж в іншому. Питання в тому, чи воно взагалі в них є. Ну, в Німеччині скільки там 200 танків. У Великобританії там 200 з чимось. Для того, щоб, ну, ви ж розумієте, для того, чтобы купить что-нибудь ненужное, надо сначала продать что-нибудь ненужное. Для того, чтобы продать что-нибудь ненужное, надо купить что-нибудь ненужное, а у нас денег нет. Для того, щоб постачати сюди якусь техніку, це треба, щоб вона була. Там вони займаються дуже серйозними фортелями, тому що якщо вони там, умовно кажучи, поляки там краби відправляють в Україну, значить замість цих крабів в Польщу щось повинно приїхати, тому що у них система колективної безпеки. Якщо вони віддають цю частину озброєння, його обов'язково треба замінити, тому що Польща разом з іншими країнами, ну це ж вони типу, як один організм повинні працювати. Знову ж таки, дуже велике питання, а яке саме озброєння нам треба. Дуже велике питання, де, яким чином проводити навчання і бойове злагодження. Тому що це ж не так, що ти типа вчора макарони варив, а сьогодні гречку. Ну, тут навіть іноді йдеться не про перенавчання екіпажів, а про фактичне навчання. Ну це ж типа, ну, високотехнологічні речі. Ну, якісь концептуальні там, концептуально воно подібне, да, але все ж таки оснащення інше і взагалі не радянських зразків. Навіть от стосовно цієї артилерії, про яку ми вже 350 мільйонів разів всі понаписували. М777, гаубиці американські, Цезарі, краби, Дани, ще щось. Так воно все подоїжджає тільки в серпні. Ну, я до чого взагалі сьогодні основний мій який меседж? Ну, треба підв'язувати трохи з цими ура-патріотичними речима і більш прагматично дивитися на ситуацію. Тому що ці заспокійливі мантри Арестовича, вони були важливі і потрібні на початках. А зараз ми трошки в іншу стадію зайшли. Ми вже зараз розуміємо, що це не спринт, що це марафон. Цей марафон довгий, і треба просто приймати об'єктивну реальність і зрозуміти, що вона гірка, вона хірова вона. Тому,
ще раз кажу, тільки в серпні воно подоїжджає, і дай Бог, щоб уже екіпажі були готові з ним працювати. Так що, ну, типу, ні про яку наступальну зброю, мені здається, станом на зараз вже ну, навіть нема сенсу говорити. Там би менше. Нам вже пишуть зрада із смайлом. Я знаешь, я, знаешь, просто, да, когда ты говоришь про марафон, с одной стороны принятие, с другой стороны, ну, такое принятие, оно же тоже пораженческое. В том смысле, что, коль мы понимаем сегодня не самое лучшее положение вещей, так может... Я к тому, что выход находить, и в том числе, который медиа должны предлагать и напрягать. Может, мой ответ такой, знаешь, женский, но как-то не хочется лапки в этом плане спустить и сидеть там в ожидании. Маленьку ремарочку можна? Я Не йдеться. водночас і читачам, і глядачам. Зрада – це коли ми кажемо, все пропало, тікаємо, і там ми програли. Ми не програли, ми просто говоримо, що ця перемога, вона буде, але вона буде не отакою легкою, що от хоп і перемогли. Що треба зрозуміти, що це буде дещо складніше, ніж нам, як мінімум, обіцяв Арестович. От і все. Моя ремарочка закінчилась. Да, ну от я коли в Бахмуті, і знімальна група наша їздила поруч під Бахмут, там село Покровське. Фактично там бійці утримують територію для того, щоб Русня не перерізала трасу Бахмут-Лисичанськ. І у нас залишалися можливості перекидати в Сєвєродонецьк-Лисичанськ підкріплення. І бійці там, ну, типу, у них, ну, нормальний настрій, вони ставляться до цього як до роботи. Але по них видно, що, ну, втома все-таки бере своє. І причому там ми спілкувалися з ребятами, які, ну, фактично всі ці 8 років воюють. Наприклад, там з тим же Авіром ми говорили, він якраз святкував день народження. 8-й свій день народження він святкує на фронті. І вони кажуть, що типу, ну, ситуація контрольована, сили засобів достатньо, там ля та поля, все хорошо. Вони дуже захищають цивільних, кажуть, що типу, ви ж там нікого типу, не чіпляйте. Ну да, можна по-різному ставитися до ситуації, але все ж таки там, типу, це наша робота, щоб там було мирне життя. Да, воно там трохи, ну, типу, шизофренія накривати може когось, але треба розуміти, що все ж таки ми це робимо якраз для того, щоб там було мирне життя. Вони всі мріють про відпочинок, поїхати на море, вони всі мріють повернутися там до цивільного життя. Всі як один кажуть, що як тільки це все закінчиться, ну, типу, коли ми переможемо, спалю все, що пов'язане з війною. От. Просто треба пам'ятати про те, що вони там є, вони досі там залишаються, і вони працюють для того, щоб ми могли там в Києві, в Дніпрі, у Львові там, ну, вільно піти випити кави, наприклад. І все це до цього я веду. Я абсолютно не кажу, що треба скласти руки, я абсолютно не кажу, що десь якісь зради. Ні, я про те, що ми повинні пам'ятати, якою кров'ю ми дістаємо ті перемоги, які у нас є вже на зараз. І ми повинні розуміти, що наступні перемоги, вони будуть ще кривавішими, тому що це війна, ну, вона не закінчилася. І оце от всі розмови, типу, про 100 днів війни, ну не 100, ребят, ну взагалі ні. Ну, і навіть не 9, тому що поки існує Російська Федерація, будь-яка реінкарнація там Російської імперії чи Радянського Союзу, от стільки у нас буде це протистояння. І ми з цим повинні жити, ми повинні це знати, ми повинні виховувати в цій парадигмі наших дітей. А не так, типу, все, від Києва, заєбісь. Я же как раз, видишь, про то и говорю, что реинкарнацию-то нельзя допустить. Так или иначе будет некое окно возможностей. Там, пока она будет пытаться показаться после победы демократической, показаться миру, да, и начнется этот эффект домино, там, освободительных движений, а он начнется. Є проблема. Коли
відбудеться зміна еліт в Росії, а там очевидно, що буде гонка на лафетах, тому що ці всі пасажири, вони старі, як гамно мамонта вже, там кого не візьми, всі 65+. Почнеться відлига у стосунках Європи і Росії, і на фоні цієї відлиги у нас будуть дуже великі проблеми. Тому що почнеться лібералізація, знову потече російський газ в Європу і нафта, і нам будуть казати, та ну, все, ну перестаньте ви вже, все, ну хватить, ну мать його так. Ну бачите, вже ж типа нормальні ребята прийшли до... Да. Чого ж ви, типа, ви ділаєтесь? Ну, це дуже великі ризики. А ефект доміно, мені здається, я розумію, чим продиктоване твоє таке бажання, але, чесно кажучи, я не бачу, можливо, всередині країн, про які ми говоримо, там, типу Молдова, Білорусь, Грузія, там якісь процеси є, яких я не бачу, тому що я чесно скажу, що я міжнародкою, останніх десь півроку мало цікавився, хоча це мій основний профіль колись був. Станом на зараз, маючи той об'єм інформації, яку я маю, я не бачу там передумов. Пробач, не бачу. Это не сейчас, это с падением, со сменой элит. Вот тогда какой-то процесс может быть запущен. Понимаешь, вернее, это может сработать с камертоном определенным для этого, потому что есть напряженность в регионах, там в том числе и в собственных. А еще претензии Китая, а еще претензии еще кого-то на территории и прочее. Но вот здесь вот как раз ты очень правильно сказал. Когда-то СССР была спасена. Понимаешь, все же идет по кругу. СССР когда-то Запад спас фактически. Спас Россию как преемницу ценностей, там, всей остальной херни. Да, даже на мелочи. Ножками Буша, всем остальным. Вот та же история может быть и здесь. Скажімо так, рятували не зовсім, скажімо, Росія. Зрятувати Росію не самоціль. Просто всі процеси в світі, вони мають бути так чи інакше контрольовані. Тому для того, щоб це було контрольовано, а не розвал з купою зброї, ядерної в тому числі, власне, тому... Тобто це не тому, що Захід хотів просто спасти Росію. Але я не за інше хотів. Мені здається, що ми живемо дещо в цій роздвоєній реальності, як це питання вже не раз піднімається. Тобто ми з одного боку говоримо про фронт, а з іншого боку ми повертаємось до тих людей, українців, які живуть не в стані війни. І нам з одного боку говорять, ви повинні піднімати економіку і працювати на перемогу, ви повинні жити так, ви не воюєте, то живіть, як піднімайте економіку. З іншого боку, ми починаємо так само цих людей якось будоражити, що вони живуть так, як їм і сказали. Тобто питання щодо внутрішньої політики на тій території, де немає військових дій. Тому що, яка в нас виходить ситуація? Надально вона буде сумною дещо. Чому? Тому що жінки в нас, хто змогли, там, вони виїхали з країни, чоловіків лишили. І фактично економіка просіла, роботи в багатьох немає. І тобто люди в перші місяці, що могли, там віддали на фронт. Але зараз наступає той момент, коли значна частина людей просто на стадії фізичного виживання. І наскільки соціальне становище буде стабільним в такому стані. І я не бачу ніяких кроків, просто ніякої політики, що робиться для того. Я розумію, зараз це списується на війну, там війна в першу чергу, але що робити оцьому всім українським громадянам, які зараз на мирній території фактично в підвішеному стані? Ми ж не можемо бути в підвішеному стані так довго. І я не бачу, куди рухатися, я не чую сигналів, куди рухатися. Просто абстрактні посили, що живіть так, як до війни, та не виходить, як до війни. Вже війна, і вона впливає на економіку, впливає на все. І я не бачу, що від влади ніяких посилів в цьому напрямку. Це не зрада, це маленька констатація така. Це я до чого? Я не військовий. Те, що я можу допомогти військових, я допомагаю.
Але безпосередньо від мене не залежить там наступ наших частин, там солдатів. І безпосередньо від мене не залежить напряму там постачання зброї. Цим займається влада на найвищому рівні, скажімо, нас. Але якщо я повинен підтримувати економіку на своєму рівні, я повинен розуміти, що мені робити. А мене фактично, і таких як я, лишили ви там живіть як хочете, але при цьому відчувайте вину, що ви не допомагаєте чи допомагаєте мало. Тобто просто розрив іде по всіх фронтах, по силах. От якось так. Ви не потрібно відчувати. Питання питання ж не в вині абсолютно. Питання в тому, наскільки людина світоглядно розуміє ту парадигму, в яку вона потрапила. Абсолютно нормально є ситуація, коли там люди гуляють, там смажать ті самі шашлики і так далі і тому подібне. Просто треба фоном пам'ятати, що на фоні чого це все взагалі відбувається. Ось і все. Наприклад, хлопці, з якими ми спілкувалися, вони дуже багато з них говорять, що коли починаються оці, конфлікти побутові на фоні відношення тих чи інших людей до війни, то вони просто встають і йдуть. Або вони виключають себе з цієї ситуації, воно їм не потрібно. Їм це не цікаво. А підтримка армії, це ж треба розуміти, що держава вона не може забезпечити аж прямо все. І я про що йдеться? Про якісь ніштяки, що називається, якісь шоколадки, там щось, якісь там специфічні рукавички, там чи ще щось. Їм же ж військовим направду багато не треба. Хоча б увага. Ти приїжджаєш до них, і вони зразу тобі, ми їздили. Кажу, чуваки, в мене є спальники хороші, у мене є батончики протеїнові, у мене там ще щось є, я вам можу лишити. У нас все є. І ти зразу приїжджаєш, вони чай, кава, туди-сюди. Їм важлива саме увага до них. Саме розуміння того, що про них пам'ятають, щоб вони розуміли, для чого вони це все роблять. Вони і так високо мотивовані, вони і так це розуміють. Але не гріх, лишній раз їм про це нагадати і показати. От про це йдеться в першу чергу. І робота, що називається, все для фронту, все для перемоги. Тому що, якщо зараз це питання загуляти, якщо зараз про це все забути, то завтра доведеться відстрілюватися з власного вікна. І то, якщо тобі хватить ума, ти навчишся це робити за оцей проміжок часу, який нам вибороли Збройні Сили України, Нацгвардія, Нацполіція і так далі. Я про такі речі говорив. Жити мирним життям це не гріх, це нормально. Просто треба зрозуміти, що Україна – це фактично новий Ізраїль. А я зараз... Да. Не, Ярик, у меня другая тема. Я просто по ленте новостей иду, поэтому ты говори. І це просто ці низка питань, які назбирані мною за цей час війни. І я дивлюсь, тобто ми насправді що ми зараз тут робимо? Ми посилаємо якісь питання в аудиторії і не даємо на них відповіді. Це, напевно, не зовсім правильно. Тобто не даємо ніяких варіантів. Ми просто говоримо, що є проблема. Там проблема, там проблема, там проблема. А що з нею робити, не даємо. І це тоді виходить, що ми дійсно як начебто розганяємо зраду. На якомусь рівні. Але оці низка питань... Це не наша функція. Ми не повинні розказувати кому і що робити. Ми не є правдою в останній інстанції. Ми рефлектори, ми показуємо дійсність, ми показуємо ситуацію. Це наша задача – підсвітити ситуацію з усіх боків. Щоб людина розуміла, де вона знаходиться і в якому вона стані. Ми ж не повинні, якраз це не наша задача давати людям відповіді. Зараз... В нас є донат від пані
Тані, наскільки я розумію, вдячні, звісно, пані Тані. Вона пише, що кожен має зрозуміти, що відтепер і назавжди потрібно частину зарплати, хто скільки може, віддавати на ЗСУ. Це просто має бути як нова корисна звичка. І от, власне, хороший коментар і хороший, і відповідно ще підкріплений донатом, що прекрасно, але в тому ж і суть, пані Таню, що наступає такий момент, що ті люди, які що могли, віддали, і в багатьох уже немає зарплати. І от що робити таким людям, незрозуміло. Тому вони б і раді допомагати вже, але ресурси вичерпані. І, власне, відповіді від тих, в кого, де ця відповідь має бути, вона має бути від органів влади, так чи інакше. Її немає. І що робити далі, незрозуміло. От, власне, отак от. Тотальна зрада, дякую. Ярик, ну какой другой выход? Я могу как положительный так, нотку оптимизма стараться бросить, но, по крайней мере, как я это вижу. Я зато вижу, насколько люди стали помогать друг другу. Даже в этих ситуациях, даже в финансовых ситуациях, даже в денежных ситуациях. Насколько стали идти на уступки, там в каких-то взаимоотношениях и наоборот. Ну, наоборот, я имею в виду, появляются взаимоотношения, которых до этого не было, да, с хорошей точки зрения. Вот даже на маленьких примерах, когда у кого-то остались съемные квартиры в Киеве, а хозяева держат эти квартиры, не взимая оплату. Вот, кстати, моя история. Да, вот это человеческие отношения там. І... Солдати пішли демобілізувати, з них квартиру не було. Ну, є, от в мене приклади є, коли люди просто зовсім відмовилися від того. Є, але ми от знову, ми плутаємо... Ярик, я не плутаю, просто люди понимают ситуацию, это называется война. Я к тому. Так. Она была 8 лет, ну, скажем, така повномасштабна. Ми маємо говорити про систему. Тобто волонтерство – це не система. Порив, підтримка армії людини – це не система. Виживають тільки системи. Тобто вся ця країна, ми як країна повинні бути інтегровані в систему уже військового часу. А цієї системи немає. Я не бачу відповіді від влади. От не бачу. Це не зрада. Це просто це моє питання в порожнечу. І от ці імпульсивні речі, які люди могли зробити, вони вже зробили. Свій ресурс вони витратили. Тепер їх треба організувати для того, щоб вони могли далі свій ресурс підтримувати армію. Не одинично, хто як може, а організовані в систему, впевнено. І цього, на жаль, немає. От я про що. Тобто, поміж з позитивними речами ми не пішли далі. У нас немає цього якогось стрибку, так, якогось певного еволюційного, як систему. От і все. Але знову ж таки, я ще раз кажу, я не маю можливості дати відповідь. Це не мого рівня питання. Але, на жаль, я не чую відповіді від тих людей, чого насправді це питання рівень. От і все. А я вот уже в сети вижу пропаганду, простите, конечно, не отпускает меня эта тема. Ты знаешь, вы знаете, Ярик точно знает, что я не могу мимо этого пройти. Овсянникова, куда ж без нее? Просто уже все множат, я сейчас прохожу по новостным ресурсам. Она в Киеве уже, и я прошу обратить внимание на фразу. Люди слова это понимают. Киев встретил нас многочасовыми очередями за бензином. Когда живешь в Москве, сложно понять, какие трудности в обычной повседневной жизни приходится преодолевать украинцам. Если это не пропаганда, то я испанский летчик. Во-первых, у украинцев нет повседневной жизни. И вот это противопоставление, когда живешь в Москве, а-ля жить-то там приятнее, чем в повседневной жизни в Киеве, может быть, у меня паранойя, но я думаю, что нет. И почему сейчас, открывая все телеги, мы это читаем, для меня огромный вопрос. Я потому что иду по рекомендованным телегам. Я не можу
розуміти, чому ми продовжуємо тримати у себе в інформаційному полі оцю херню. Я про це писав днями буквально, і я залишаюся стояти на цій думці. Ми повинні думати, чи поїв солдат на фронті, чи він вдягнутий, чи в нього є змінка, чи в нього є теплий спальний мішок, чи в нього є набої, чи він підготований, чи він психологічно в рівновазі. Чи є у них там достатнє забезпечення, ну, в принципі, там і чи налаштована логістика. Ми про це повинні думати, тому що це від цього залежить, чи буде завтра під вікнами у кожного з нас стояти російський танк, чи не буде. А ми говоримо про Овсяннікова, про Нівзорова, про Хіророва, про якихось мудаків, які сюди приїхали. Захід, ми просто вибачте, провтикали вже все, що могли. Захід уже взагалі фактично, ну, типа, західна аудиторія, вона відсунула війну в Україні на дальній план. Для них зараз найважливішими новинами було те, що Джонні Депп виграв суд у своєї дружини колишньої, чи там хто вона там йому була. Ну, типу, і ми теж про це все говоримо. Тобто ми заговорюємо проблему, ми віддистанціюємося від неї. Ну, приїхала там, чи привезли її, ну, чорт би з ним, ну, раді Бога. Ну, можна, я не знаю, там, ну, цирк Дю Солей привезти так само, як приперли цю Овсяннику. Тобто, ну, типу, те, що ми про це говоримо, продовжуємо, це означає, що ця інформаційна кампанія має вплив, і вона успішна. Смотри, тут такое. Мы же в любом случае проводим анализ сетей, и не будем проводить мы этот анализ, никто его не будет проводить. Понимаешь, потому что все ж, эта же информация подается без анализа. Вот в чем вся проблема. Она подается как информация вполне себе достойная нашего инфополя. Это как раз вот эффект такого приучание, что есть уже что-то хорошее, что есть уже отвлечься от того, от этого. Поэтому... Ну, ми, справедливості ради, ми говорили про Овсянникову і про там Нівзорова навіть не як про персон, а як про певні тенденції. Тобто ми намагалися розглядати от саме явище, чого от саме зараз починаються такі тенденції в Україні. І хто за цим стоїть? І навіщо це все? Тобто це можна було списати просто на пофігізм, там, що ну просто дали там громадянство і просто там Овсянникова якось сама приїхала, але от ну якось воно не схоже на це. І ми намагалися просто зрозуміти, до чого це все, що це може бути, навіщо притягуються. Не питання в самій Овсянниковій як особистості, а от саме в тенденціях. Ну, вот она и начинается пропаганда. Вот в чем весь вопрос. Вот для чего. Для чего эти люди здесь? Не говорить об этом, завтра их будет еще куча. Є десятки випадків, військовослужбовці інших країн захищають Україну вже от протягом 5, 7, 8 років, і вони досі не можуть отримати громадянство. А якась людина просто приїхала і типу такий, от давайте-ка ми дадим йому гражданство. Якого хера? Буквально на эту тему позавчера делала реплику, но поскольку мне близка Беларусь, заметь, я сейчас не о Беларуси, я говорю о калиновцах, да, потому что сейчас, ну, в общем, это там, на Востоке, мои ребята. И я просто подняла эту тему просто в связи, они ничего не просят, но просто показала ситуацию, среди них есть погибшие, раненые, и среди них ребята, которые с 15 года, для них самое страшное попасть в плен, потому что они не будут подлежать обмену, они не граждане. Они сразу попадают к Луке, а там расстрел. Ну, это для примера, да, кто достойнее чего. Вот ты правильно сказал, да. От в цьому контексті треба підняти питання, да, а не, ну, типа, менше з тим. Ні, але є ті, типу, позитивні речі, наприклад.
їхали в машині з хлопцями з 58-ї, і там щось слово за слово, один так повертається і каже: «Но есть, значит, одна тенденция. На всех 5 направлениях, где мы появлялись, враг получал защику». Так що позитивні тенденції є, насправді. Ну, типу, їх багато. І коли спілкуєшся з нашими бійцями, то ну, такий бекграунд залишається дуже позитивний. От ми, наприклад, Наталку Борисовську записали, це вона військовослужбовець, по-моєму, вже 13 років, і 9 з яких вона воює, вона там намагалася на гражданку йти, вона все одно повернулася в армію. І от ти дивишся на цю людину, ти розумієш, що її життя війна, вона вже просто вросла в весь цей процес. Але з іншого боку, вона залишається такою світлою, приємною людиною, і таких дуже багато. Ну, це правда, це, ну, типу, це цвіт української нації. Вони всі зараз там. Там цвіт білоруської нації, там цвіт грузинської нації. Ну, немає зараз, мені здається, країни пострадянської, ну, там, вихідців, з якої немає в лавах або Збройних сил України, або якихось там, ну, формувань інших. Є позитивні речі, їх багато, правда. Просто сьогодні там я вирішив акцентувати, ну, увагу на трошки іншому. Але, ну, зради... Ну, так и правильно, слушай. Ну, с правды-то эволюция начинается, банальную вещь говорю, ну а как иначе? Не можем все время кричать «Ура!», Друзі, мы и так кричим, у нас якийсь такий певний етер став такий плавно-меланхолічний. І, власне, ми хоч і вже майже завершуємо його. Є позитивне, щоб ми не хочу на позитивні, якщо ми ж завершили. Є в нас наш український тік-ток-дід. З нього він, скажімо, творчі люди з допомогою його тік-токів відому композицію Стефанія Мама зробила там класну. І я думаю, що от ми якось цією композицією і завершимо. Як вам така пропозиція? Я за. Все буде Україна. Так. Все буде Україна. І відео, яке там, 10-те. Стефанія, мама моя, Стефанія, процвітає поле, а воно сивіє. Заспівай мені, мамо, колесково, хочу ще почути твоє рідне слово. Стефанія, мама моя, Стефанія, процвітає поле, а воно сивіє. Заспівай мені, мамо, колесково, хочу ще почути твоє рідне слово. Auf Wiedersehen.